Вітаю вас, друзі! А також вітає гібіскус сирійський лавандер шифон. Ось така ось красива рослина. Подивіться, які в неї величезні квіти, повір, дуже великі. А сказав величезна рослина, бачите, така як іронія. Тож насправді він дуже компактний, десь, напевне, метр з чимось, я думаю. Я не знаю, чим це зв'язано, з тим, що, можливо, чи підмерзають вони постійно, чи не знаю, чи можливо така карма у них. Але от вони в такій гарній компанії разом із Мельба Фрайс, Молетою тут ростуть, маючи такий невеличкий такий парканчик, створюючи для оцих от композицій калікантів і всього цікавого іншого. Це в мене, до речі, церсі, бачите, на каналі, скільки цікавий алейкет. У мене цей гібіскус, напевно, вже років 6 чи 7. Ну, а може навіть 8, де були 8 років. Дивіться, він прилетів махао на будлею. Бачите, у нас і червона книга, якщо хочеш. Тут тільки може бути. Ось, друзі, що скажу. Так от. Цвіте він, цвіте собі, красиво, дуже рясно. Без проблем, компактно. Тобто я рекомендував би вам як рослину для невеликого саду. Тому що дивіться, як вона нарядно, росте така екзотика. Хоча, звісно, зараз гібіскуси стали дуже популярними, але я скажу вам, що все рівно ти йдеш і ти відчуваєш якийсь такий подих якогось півдня, якогось тепла, якогось такого спокою, але який може бути спокій, коли у нас війна вже третій рік. Що сказати вам? Також росте поруч мене Леді Стенлей. Теж дуже красива. Дуже гарна. Там ще в мене росли якісь гібіскуси, але воно там пропав, там перепав. А там, по-моєму, ще десь захований ще якийсь гібіскус. Чи немає? Давайте подивимося, чи там. Ну так, бачите, як цікаво воно поросло. Що тут незрозуміло, хто це взагалі тут є. Треба його звідси буде прибрати, коли буде вже осінь. Того, що це взагалі скотство, що я навіть не знав, що тут росте в мене. Бачите, наскільки відрізняються листя в тіні гібіскуса і одна-дві квіточки. І на сонці, як цікаво, воно росте. А чи може то в мене і пінк шифон? Ні, ти, напевне, Леді Стенлей, походу. А там ще якийсь теж шифончик росте. Йдемо, до речі, подивимося, що в мене там росте в кущах. Має ще бути, здається, малиновий шифон, чи не пам'ятаю, хто там. Так, воно. Він в мене був величезний, потім він в мене чогось пропав. Непонятно, що йому пішло не так, але дивіться, як він гарно в цьому році виріс. Просто неймовірно гарно. І він росте такою колоною. Тобто він не розгалужується. Це я його так називаю шифон малиновий. Так він, в принципі, не знаю, хто він такий, тому що він росте фастігіатно, колоною, і навіть він думає цвісти. Тут взагалі має такий ужас. Розумієте, от чому дуже важливо в собі оцю хапугу десь заховати, тому що садилося все маленькими, все хочеться, ну ви розумієте самі по собі. То воно геп розрослося і куди дівати непонятно все, бо що барбариси там і що хочеш. І тут усі бачиш навіть діксі в мене сосна жовта. Звісно, піровський. Друзі, так що така історія про шифон. Ну, давайте трошечки про цю, про життя і принципи гібіскусів. Як ви зрозуміли, їм потрібно завжди сонце. Обов'язково сонце. Там півтінь, ви бачите, що там робиться в півтіні. Тільки сонце. Має бути вчасна обрізка. Тобто я рекомендував би його стригти все рівно, це все підрізати. От, я нічого там не одобрюю, там інколи там кину якусь нітроамофоску, хватить. Так, гібіскуси вибирайте собі за своїм смаком. Хоч махрове, хоч не махрове, хоч варігат. Не бачите, в мене росте sugar tip. Цукровий накінечник, як так прикладається, бачите? Дуже красивий. Тобто він абсолютно такий, як от, умовно кажучи, Леді Стенлей, тільки варігатний. Дуже красивий також. О, оце в мене росте моя жовтолиста знахідка. Бачите, от він із жовтим листям. Це досить така рідкісна штука. В нього квіти фіолетові йдуть дуже красиво. Між собою так переграє, так, там жовтий, там фіолетовий, тому що це кольори протилежних спектрів. Ну і в принципі і все. Садите собі. Розмножується гібіскус живцюванням, сіянням. Але скажу, що живцювання
Треба робити, я думаю, десь або в грудні різати гілочки в листопаді, і вдома їх потрібно вкорінювати, або ранньої весни. Тобто, такими зеленими живцями в мене ніколи не виходило. Не знаю, як у вас. Напишіть в коментарях, друзі. Ну, от такі от нехитрі основи гібіскології. Все, всім пока-пока.